Ти сьогодні переживаєш неймовірну кризу, просто ніч в твоєму житті. Це може бути хвороба, чоловіка забрали сьогодні на війну, і ти чекаєш звістку, і ти не знаєш, що сьогодні відбувається. Це діагнози, або ти втратила, або втратив роботу, і тобі здається, що прям ніч в твоєму житті. Але я хочу сказати, що Бог добрий в твоєму житті. Якщо навіть ти сьогодні маєш ніч, але ніч вона завжди перед світанком слави. І я згадую у цей текст, що Господь мав мученицьку смерть, і через нею Він увінчаний славою і честю. Смерть, ніч, а потім слава і честь. І я це пророкую в твоє життя. Амінь.